9 квітня у Дніпрі на набережні Перемоги біля палацу дітей і молоді містяни знайшли табличку із написами на ідіш. Того ж дня фахівці історичного музею імені Яворницького артефакт забрали. Виявилося, що це фрагмент єврейського надгробку з каменю «Чорний лабрадорит». Датують його кінцем 19-го, початком 20-го століття. Річ доволі рідкісна для наших країв. Рештки меморіалів знаходять нечасто. Такі випадки стаються 1-2 рази на рік. На мій погляд, що це надгробок походить з нового єврейського кладовища. Теперішній парк Пісаржевського – це було величезне єврейське цвинтар Катеринослава. В 63-му році він був зачинений, і надгробки ці варварські передавались до Коммунхоспу, і їх використовували як будівельний матеріал. Тобто, можливо, неможливо, а вірогідно, що просто його використали як частину на миві цієї зони, на набережній Перемоги. І оцей уламок надгробку, він фактично нагадує про те, що в місті не залишилося жодного історичного некрополя.